Колишній нардеп Сергій Лещенко став членом наглядової ради «Укрзалізниці». Цього тижня його призначив Кабінет міністрів як представника від держави. Середньомісячна заробітна плата члена наглядової ради «Укрзалізниці» складає майже 600 тисяч гривень. Середньомісячна заробітна плата – майже 600 тисяч гривень. Вдумалися, почули, а тепер дамо слово, можливість, відреагуйте. No comments. Та ні, ми для вас запросили, щоб ми все ж таки коментували. Ну, я передаю емоції, яка виникає, тому що, знову таки, якщо порівняти з середнім заробітком пересічного українця, ну це просто знущання. Тим більше, що ми говоримо тут багато сьогодні про професійність і фахову відповідність. І ще кого? Сергій Лещенко. Так. Ви уявіть собі, 600 тисяч гривень. Це ж якраз і те, що в нас за моду почали їздити завжди спізненнями всі поїзди. Це ті подерті наволочки, там мокра білизна волога. Це ті так звані поремонтовані за захмарні вагони, так що там вони нічого не ремонтують. Це гіперлуп, перепрошую. Ну як? Ну я наприклад, я теж, до речі, шокований. Я не можу емоції подавати, але ви тут же можете розкрити тему. В голові не укладається, але я повертаюся до питання професіоналізму. Згадується, просто глядячи на це призначення, вислів Володимира Леніна про те, що кухарка може керувати державою. То в даному випадку ми від цього принципу не відходимо. Давайте згадаємо ще птінцов гнізда Петрова, Мустафу Найєма, який був в Укроборонпромі. Да. Ну, буквально, зрозумійте, я вважаю, що все ж таки в наші проблеми в державі, передусім через те, що ми дозволяємо собі таку розкіш брати непрофесіоналів, нефахівців на будь-які посади, ще іноземців, які потім зникають без почуття відповідальності за зроблене своє. І, в принципі, наслідком того, що ми маємо зараз в державі, є от такий підхід. Я хотів би тільки додати, що Мустафа Найєм, це теж, до речі, наш колишній колега, він себе називав колись журналістом-розслідувачем. Уявіться, він за 10 робочих днів отримав 311 тисяч заробітного. За 10 робочих днів. Він або після роботи десь лишався. Я не знаю, як можна такі шалені заробітні плати. А ви думаєте, що це таке, як не знущання над людьми? По-перше, мені дуже не подобається рахувати чужі гроші. Мені Та це наші гроші! Це державні! Але ж, дивіться, якщо ми візьмемо, ну просто, от знову ж, як іноземець подивиться, скільки заробляє професія, я не знаю, там, хто обходить колії, да? Скільки він заробляє? Я думаю, тисячі 3-4. Ну, можливо, там плюс-мінус, так, це жіночі, там може якісь але там, це державна робота, лікарняні. А тут приходить, ну, тут без образу, журналіст, який розслідувач, який спочатку з корупцією боровся. Та ні, він ще себе дискваліфікував, журналіст, він же просто негативним словом політик приходить. А для того, хто ходить, він його, можливо, десь там валялася газета, він прочитав, що тут от Лещенко є, так, такий. І от мені просто, знаєте, от позиція цієї людини. Він ходить, він робить реальну роботу, він за нашу безпеку відповідає. Якщо він не так стюкне, то ми можемо не доїхати туди, куди збиралися їхати. Правильно? І кожен там виконує погано, гарно свою роботу. Тут приходить людина. Фахова освіта, ну, далека від цього. І тут питання в тому, великі гроші завжди платять за те, що знаходиться в голові. Тобто за якісь ідеї, за якісь новації. А тут приходить людина, ну, взагалі, до залізниці дотична, як кожен з нас, просто, що він користується цим, і отримує таку зарплату, знову ж таки, про податки кажу. Одні збирають податки, намагаються якось зробити це, оптимізувати, а інші їх знову ж транжирять. І питання в тому, що, дивіться, ну, ніхто ж не вийшов. Розумієте? Ми виходимо, ми вже звикли до того, що такі зарплати є, і нас вже це не збуджує. А може він для того, щоб там вияснити тіньові корупційні схеми у нарахуванні заробітних плат іншим працівникам? Ні, тоді, знаєте, тут виходить з цього ситуація, якщо вже це п'ятниця, то він просто хоче ці гроші забрати і віддати бідним. Ні, я, типу, він, як, знаєте, ситуації підглядувати. Знаєте, такий анекдот, ну, це вже вечірня пора, можу сказати, що кажуть, що скільки там послуги повії, так, наприклад, там коштують там, ну, номінально там $100. Якщо підглядати, як вона надає послуги, там $200. А якщо підглядати за підглядаючим, це $1000. Питання в тому, що... А він, видно, буде підглядати за підглядаючими? Ну, питання в тому, що дуже великі гроші витрачає держава за те, що він підглядав, за тим, що підглядає. Ми повинні такі гроші платити тим, хто приносить результат. Я за те, щоб люди, які щось змінять, наприклад, на залізниці, хай вони мільйон отримують.
в місяць, але буде все так, як ми хочемо. Гіперлупи і все. Якщо люди приходять просто дивитися за тими, хто краде, ну, наглядова рада, а за чим ще інакше дивитися? Ми знаємо, що Колія завжди була мафією. Ну, маю на увазі залізниця. Ну, кожен знайшов свою нішу. Спочатку політиком. Бачите, політика розбещує. Поки писали, спостерігали за іншими, писали нам, ми знали, хто скільки краде, побули в політиці, тепер дивляться, як крадуть і мовчки це роблять.